Депутати Івано-Франківської обласної ради мають на меті врегулювати питання щодо надання підприємствам дозволів на користування надрами, відтак планують затвердити відповідний регуляторний акт. Про це мовилося під час засідання постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого і середнього бізнесу. А ще депутати пропонують обмежити у часі дію дозволів на руслоочищувальні та руслорегулювальні роботи на річках області. Ми не обмежували в часі, і люди використовували ці роботи по руслоочищуваних роботах, руслах, вирівнювах. Просто робили собі в річищі, буквально в поймі ріки, робили собі кар'єри, і ніби не закінчена робота, він експлуатував, відбирав там гравінь незаконно, люди жалілися, він роками це експлуатував, річище, і без користі на то громаді. Ми це хочемо ліквідувати.